Секунду. Почався запис, прошу. Ну що ж, вітаємо усіх. Мене звуть Інна Лужецька. Ми продовжуємо наші зустрічі, які ми назвали веснянками. Актив громадської організації «Вільносвіта» задумав ці зустрічі саме як такі, де можна було бути разом, взаємозапилитись, проявитись, долучитись до теми, яка нас усіх тут пробуджує. Це тема освіти. Ну, тут мають засвітитися якісь такі лампочки чи зірочки, але дякую, Катя. Да. І освіта – це якраз не те загальноприйняте державне поняття обов'язкове, а саме освіта така самоспрямована, демократична, та, яка йде зсередини назовні, та, яка йде знизу вгору. І сьогодні у нас особливий гість, в принципі, усі, які приходять до нас на зустрічі, це Сергій Чумаченко. Рад вітати вас, Сергію. Сергій – дослідник скандинавського феномену освіти дорослих і засновник Народної вищої школи «Вовчок». Сергію, вам слово. Давайте спочатку буквально таке інтро питання, з яким я хотіла би до вас прийти. Мене насправді найбільше в коли я вперше познайомилася з білдингом, взагалі з таким поняттям, як народні вищі школи, я познайомилась з вами. І саме ваш шлях мене дуже сильно вразив і захопив. Якщо можна, так дуже коротко, не вдаючись у подробиці, про те, як ви до цього дійшли, і саме, власне, про ось цю вашу таку, скажімо, місійність, про те, звідки ви прийшли. Я знаю, що це військова справа. Якщо можна, ось таку якусь, таке якесь введення, як саме і чому ви зараз в цій темі? Дякую, Інна. Мені взагалі за місяць 60 років, тому на такі запитання складно відповідати. Не розумієш, з якого року починати цю коротку розповідь? Ну, я думаю, що все життя вас до цього вело, але, ну, якщо можна, якісь такі ключові точки, які привели. Ну, просто мені здається, що вони дуже цікаві. Ну, я не знаю, що ви зараз нам розкажете, але те, що чула я, то це прямо вражає. Ну, друзі, я, по-перше, хочу, знаєте, як, щоб не було якихось зайвих очікувань. Тобто я не рок-стар. Ви більше. Я українець, да, і тут все досить схоже на багато людей, які, ну, щось хочуть зробити в Україні. Бачите, але не рок-стар, не рок-стар, це не вам судити, це має тільки публіка оцінювати. Тобто ви просто наважуєтесь на стейдж-дайвінг, а далі вже публіка вирішує. Добре, друзі, ну, дійсно, коли починаєш спілкуватись, наприклад, з скандинавськими фахівцями з народної освіти або з освіти, це закономірне питання, який у тебе бекграунд. Тобто, ну, взагалі, про що з тобою можна говорити. І тут є такі ключові точки, дійсно, вони на перший погляд можуть здатись досить дивними, але вони були. І перше, це з 81-го року по 85-й. Я навчався в Ризькому вищому військовому училищі політичному, ракетних військ стратегічного призначення. І на той час там в Ризі зібрався дуже потужний гуманітарний блок викладачів і професорів, які, по суті, ну, там сама програма була складена так, що вона дуже схожа на програму народних вищих шкіл. Єдине, що в народній вищій школі там максимум 3 роки навчаюся, а ми 4 роки навчались. Тобто це така освіта, яка базувалась на гуманітарних науках, і політична економія, і суспільствознавство, ну і багато було такого заточеного під пропаганду, зрозуміло. Але, знову ж таки, оці викладачі, вони вже на той час розуміли проблеми, з якими стикнувся Радянський Союз. І десь між лекціями офіційно у нас було багато розмов про те, взагалі, ну, що буде попереду, з якими ризиками стикнеться система, і взагалі, що є ще в світі. Я думаю, що це така перша точка в моєму бекграунді дослідницькому,
і освітньому, який, ну, по суті, сформував розуміння того, що зараз відбувається в скандинавській освіті. Далі там багато чого було. З 92-го року я пішов з армії, повернувся в Україну в 98-му. І з 2005-го, якщо не помиляюсь, я почав працювати. До 2005-го я працював в контрольно-рятувальній службі, це теж важливо, це гірська рятувальна служба. А в 2005-му я пішов в сферу бізнес-тренінгів, там був такий напрямок командоутворення, він і є, по суті, і мене запросили декілька раз там в різні бізнес-програми навчання у складі команди альпіністів, які там щось, якісь там дивні речі робили для бізнесменів. І в якийсь момент я звернув увагу, що принципова різниця культура гірських видів спорту і бізнесу, якщо в гірських видах спорту, ну, такі речі, як довіра, партнерство, взаємодія є загальноприйнятими і зрозумілими, на них базується, в принципі, все. То в бізнесі ми дуже часто стикалися з конкуренцією і внутрі компанії, і внутрі підрозділів, і багато чого, ну, і тоді виникло питання взагалі, ну, що з цим робити і наскільки це взагалі впливає на щось. Потім багато було різних освіт. Була деінколи камера завмирає. Я буду приводити трошки до тями. MBA був відкрито університету Великої Британії. Було багато професійної освіти в сфері організаційної психології, менеджменту, академії менеджменту Ісхака Адізеса, ну і багато іншого, що в принципі дало розуміння того, що організаційна культура в компанії по суті впливає на все. Тобто, ну, є така говірка серед консультантів і менеджерів, що організаційна культура стратегію їсть на сніданок. Тобто ви можете будь-яку красиву стратегію написати, але якщо вона, ну, якщо вона не лягає на організаційну культуру, то з цього нічого не вийде. Ну і от коли ці дослідження відбувались, якось задався питання взагалі, що ззовні бізнесу, що впливає взагалі на культуру компанії. І досить швидко вийшов на роботи соціокультурного напрямку або антропокультурного напрямку, які дуже чітко, ну, постулювали таке питання, що національна культура сильно впливає взагалі на перспективи майбутньої нації, держави, суспільства і всього іншого. Ну і от коли з цим питанням стикнулися, привідом була оця книжка Лоуренса Харрісона російською «Хто процвітає?». Її нема в українському перекладі, на жаль, тобто її можна читати на 20 мовах за виключенням української. То там Лоуренс Харрісон, я трошки там в презентації покажу, він винайшов таку матрицю дослідження національних культур, коли ми застосували цей інструмент для аналізу української культури, то в нас виникло взагалі дуже багато питань стосовно перспектив українського суспільства, нації, держави. Це був 12-13 десь рік, і от десь в цей період я почав шукати якісь гуманітарні технології, які можуть вплинути на національну культуру перспективі одного-двох поколінь. І кінець кінцем вся ця історія привела в Скандинавію. І саме в Скандинавії у 2016 році перший раз я зіткнувся з народними вищими школами, це неформальні заклади освіти для дорослих, і почав досліджувати всю цю історію. До 18 року включно це було моє власне дослідження, з 19 року завдяки такому пінку Михайла Крикунова я вже зв'язався з академічною спільнотою в Лінчопінгі, в університеті Лінчопінгу в Швеції, там провідна кафедра з цього виду освіти в скандинавських країнах. Ну і почалась така неофіційна наукова робота, перекладено багато статей, кінець кінцем ця гіпотеза підтвердилась, що дійсно скандинави мають унікальний інструмент
впливу на національну культуру. Таким чином, ну, прийшов до цих висновків, а в 20-му році почав шукати місце для першої народної вищої школи в Україні. І так сталося, що в лютому 21-го року з дружиною ми придбали два приміщення в Чернігівській області. Це школа стара, церковно-приходська. Я зараз в ній сиджу. Тобто тут така лінія продовжується. Вітаємо. І навчання, так. Да. І будинок загальноосвітньої школи побудований в 1914 році. У 21-му році ми тільки встигли перекрити дахи, бо там, ну, жах був, тобто там, ну, був ризик втратити ці будівлі. А у 22-му році, вже під час повномасштабного вторгнення, ми офіційно зареєстрували школу і почали працювати. Так що зараз я в школі, яка працює в методі народних вищих шкіл. Таке от, якщо його можна назвати, коротке інтро. Дякую, дякую, дуже дякую. Перш за все хочу сказати про те, що свої питання можна вже надсилати нам в чат, і якщо хочеться голосом, то можна підіймати руку, і ми будемо в той час, коли з'явиться якась пауза, надавати вам слово і можливість, тому що, ну, напевно, найбільша цінність цієї системи – це діалог, так, Сергію? І тому що саме ось цього, напевно, нам не вистачає, і варто це розвивати в Україні, як в державі, яку ми всі хочемо розвивати. І саме тому пропонуємо паралельно з запитаннями, паралельно з ручками, надати можливість Сергію зараз таку зробити ще презентаційну частину з основними тезами, з якими він хотів би поділитися з нами сьогодні саме. Так? Так, Катя піднімає руку. Катю, кажи. Я хотіла уточнити формат взаємодії зараз. Чи ви хочете продемонструвати презентацію, чи ми одразу переходимо до питань-відповідей. Давайте, Інна, я все ж таки на себе візьму цей ризик відповідальності. Справа в тому, що ми так підійшли до розмови, ну, близько до народних вищих шкіл, а презентація все ж таки вона, ну, трошки на іншу тему, на тему значення феномену суспільства в скандинавському світі і те, як з цим працюють в скандинавській освіті. Там не тільки про народні вищі школи, ну, там скоріш в цілому так концептуально в цій презентації про цей феномен. Тому тут у мене питання до усіх, тобто, ну, як вам буде цікавіше або корисніше побудувати наше спілкування. Тобто я можу відповідати на питання стосовно народних вищих шкіл, як скандинавського феномену освіти дорослих, а можемо піти в презентацію, яка присвячена питанню суспільствознавства. Ну, давайте тоді натисніть, будь ласка, сердечка, якщо вам ближче тема народних шкіл. Давайте подивимось, порахуємо, кому що ближче. І ось такий значок. Так, і ось такий значок тих, кому більше про суспільствознавство хотілося б сьогодні дізнатись. Бачу два сердечка, три, чотири, чотири сердечка. І такий значок для тих, хто про суспільствознавство. П'ять сердечок. Всім страшно подобається тема народних шкіл. Шість. Мені жарко стало. Так, бачу, що підняв Катерина, підняла руку. Чи ще і Анастасія була рука ще. Добре. Давайте, Анастасія, приєднуйтесь до нас голосом. Дякую, це випадково. Ага, добре, поки що ні, гаразд. Катя, ти хотіла щось сказати? Так, я хотіла сказати, я хотіла перепитати. Тобто зараз у вас пілотна модель. І ви хочете зараз в якийсь термін, чи є у вас, я розумію, що культура з'їдає стратегію на сніданок, але все-таки стратегія у вас, впевнено, існує. А як ви бачите горизонти таймлайну розвитку вищих народних шкіл? Бо я знаю багатьох освітян, які
насправді в шкільній темі, яких захоплює тема вищих народних шкіл і якісної освіти дорослих, бо ми, ті, хто працюють з дітьми, страждаємо від того, що держава намагається впхати в дитячий вік, в дитячу програму все, що можна, тільки з однієї причини, бо надалі в них немає взагалі, тобто в держави взагалі немає можливості якогось інформування великої маси населення, окрім телевізору, а настільки ефективного, як школа, де це, в принципі, ну, примусовий контент. Я розумію, що в вищих народних школах контент не примусовий, але це канал зв'язку, в принципі, досить великий. Та? І ми дуже зацікавлені в тому, щоб розвантажити шкільну програму від того, що туди аж ніяк не лізе. Наприклад, дуже дорослих книжок, які просто, ну, емоційно не влазять в шкільну програму, щоб їх брали собі дорослі за бажанням і мали можливість взяти їх екологічно. Це моє перше питання, і одразу поставлю друге. Чи ви вже співпрацюєте з ветеранською спільнотою? І чи у вас є якісь, чи є це вашим стратегічним напрямком? І якщо так, то прокоментуйте це, будь ласка. Дякую. Ну, перше, я зачепився за слово примус. Взагалі, все, що стосується скандинавської освіти, воно як антагоніст до слова примус. І навіть в системі формальної освіти дитячої там, ну, там настільки багато простору для прийняття рішення дітьми, що, ну, це складно порівнювати. Коли в 16-му році ми привезли 10 дітей, 10 вчителів в Швецію, і після поїздки підготували діти і вчителі презентації, ну, як вони бачать різницю між українською і шведською школою, я показав одній людині, яка 7 років працювала в Фінляндії вчителем, він сказав, що ти не розумієш, це взагалі інша планета, і нам цього ніколи не зрозуміти. Але цей експерт, він з теренів, про які зараз, ну, прості тільки погані слова, та я українець, ну, мене це так, знаєте, сильно взяло, що таке не можемо розібратися. Ми таки розібралися в цій темі. І дійсно там багато різниць, про які можна говорити довго, і, ну, це дійсно дуже велика тема і складна, але повернусь до запитання. Перший горизонт. Горизонт. Таймлайн, так. Я не знаю відповіді на це питання. Я знаю, що ми рухаємося в цьому напрямку і робимо те, що можемо зробити для того, щоб це відбувалося як можна скоріше. Тут багато, ну, багато причин, які можуть впливати дуже сильно і на темпи розгортання, і взагалі на розгортання, і на все інше. Але кінцева мета – це 400 народних вищих шкіл в Україні. Що таке 400 шкіл? Це середня статистика по скандинавським країнам і по Словенії, Хорватії – це країни, які в 50-х роках поїхали за досвідом в Данію, і там створили аналогічну систему, яка працює так, в дуже схожому форматі. Тобто для того, щоб… А, ще одне. Значить, тут треба розуміти, що для Скандинавів взагалі не є питанням, чи потрібна система неформальної освіти дорослих. Вони вважають, що це, ну, такий самий необхідний елемент, як загальна освіта для дітей. Тобто, ну, там як, ну, знаєте, народні вищі школи справа добровільна, але вся ця система підтримується дуже потужно суспільством через державні інститути. Ну, це важливо теж розуміти, що не держава підтримує, а суспільство. Ну, тому що геть знов-таки інша система відношення до податків, до використання податків. І от тут ми якраз торкнемось теми суспільствознавства. Ну, наприклад, перший раз про податки з дітьми починають говорити в старшій групі з дитячого садочку. І далі протягом всієї освіти, 9 класів – це обов'язкова освіта, плюс 3 там додаткова освіта.
ці теми підіймаються постійно. Тобто суспільство знавство і діти знають, куди йдуть і на що вони мають право, так і що є їхнім обов'язком. Да. Більше того, діти знають, що батьки їх платять податки. Діти знають, що освіта є частиною спільного блага. Спільне благо включає не тільки там медицину, ну якісь такі соціально обов'язкові речі, а взагалі спільне благо сприймається як домовленість суспільна стосовно багатьох речей. Тобто якщо щось в громаді або в суспільстві ну, починає дратувати когось, ну в будь-якому випадку, і це можна віднести до речей спільного користування, то це теж буде віднесено до спільного блага і стосовно цього будуть домовлятись. Тобто дитина, поки вчиться, вона розуміє, що батьки заробляють гроші, батьки не тільки заробляють гроші, а власноручно передають частину зароблених грошей в бюджет. І далі державні інститути і сервіси державні, вони управляють цими речами, але виключно спираючись на стратегію професійних спільнот або суспільства. Ну, якщо, наприклад, взяти неформальну освіту дорослих, то в Швеції є така громадська організація, називається Національна рада з питань освіти дорослих. Підкреслюю, це громадська організація. І в цю громадську організацію входять представники найбільших асоціацій народних вищих шкіл і найбільших асоціацій гуртків самоосвіти. От вони формують стратегію розвитку галузі цієї, вони формують, збирають заявки на фінансування і потім це передають в Міністерство освіти. Міністерство освіти в діалозі з Національною радою і, звісно, впливає на ці речі і дещо навіть контролює, але, в принципі, питання не стає там, буде воно фінансувати чи ні. От як Міністерство освіти використовує податки для підтримання формальної освіти, точно так, вона підтримує і всю галузь неформальної освіти. Причому об'єм фінансування, він не набагато менший від формальної освіти. Тобто практично все, що йде на університети, інститути, коледжі, загальноосвітні школи, ну десь процентів може на 15-20 менше, йде на фінансування народних вищих шкіл та гуртків самоосвіти. В ітозі вони мають, ну я по Швеції скажу, бо там є статистика повна, в Швеції на 10 мільйонів населення 156 народних вищих шкіл, 200 тисяч гуртків самоосвіти, вдумайтесь, 200 тисяч гуртків самоосвіти. І кожен рік ці програми в цих школах і в цих гуртках відвідує 2,5 мільйона дорослих шведів. Тобто, ну, от вся статистика, вона все показує. Тепер стосовно України. Мету я сказав, 400 шкіл має бути. Чи є розуміння з політичної сторони цих питань? Нема. Ну, принаймні, не було до повноштабного вторгнення. Зараз є трошки, ну, зміни в цьому питанні, бо з'явились люди в державній системі, які нарешті приїхали в Народну вищу школу, побачили, поспілкувалися з людьми, які проходять тут навчання, і зрозуміли взагалі, про що йдеться мова. Ну, з цією людиною я знайом з 2014 року, багато раз йому розповідав про це, він казав, у нас є Українська академія лідерства. Я казав, що, друже, це не про те, тобто це геть різні речі. Дуже цікаво, Сергію, розкажіть, чому це не про те? Чому це не про освіту галицьку? Ну, тобто, чому це не про просвіту? Чому це не про вищі навчальні заклади? Чому це? Ну, мені здається, що, ну, от, присутнім буде важливо зрозуміти саме ось цю різницю. Ну, дивіться, по-перше, те, що стосується галицької просвіти. Якщо брати галицьку просвіту другої половини 19 століття і до дати її ліквідації в 39-му році, то це абсолютно ідентичний рух скандинавському руху. Тобто галицькі просвіти, ті засновники спирались на ті самі витоки німецької філософії романтизму, розвиток людини заради чогось більшого, кращого, там і далі. Якийсь період був там, ну, теологічний, але потім там картина світу трохи помінялась і виникло це заради спільного блага.
Вони а чому стараються... тоді у вашому випадку ви не обрали розвивати саме, ну тобто відроджувати напрямок просвіти, а взялися за ну, впровадження, грубо кажучи, нового? Да? Ну це набагато важче, як на мій погляд. Да? Тобто народні вищі школи, вони не мають ось цього такого, ну, архетипового підтексту, да, ну, в Україні. А от просвіти, якщо що, да, то вони мають. Да? Тобто це Інна, вже є. Я не згоден з вами. По-перше, з моєї точки ні, зору... Я не те, що не згодна, я просто намагаюся ну, з вами разом, да, показати от людям цю різницю, тому що мені здається, це да, питання... Ви не звертайте увагу на мої там коментарі, да, я буду чіплятись за які слова, які мені здаються важливими, і добре. Звідти вже розгортати це мислодіяння. Да. По-перше, галузька просвіта абсолютно архетипічна, і народні вищі школи, по суті своєї, теж архетипічні для українства, і тим більше українства на козацьких теренах, тому що це школи свободи, і в яких все будується якраз на речах дуже близьких, з моєї точки зору, до культури української такої, ну, оригінальної, що називається. Чому не розвивали, не пішли цим шляхом розвитку ідеї галузької просвіти? Тому що, ну, по суті, галузька просвіта має своє продовження в товаристві просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка. Тобто нібито вони підхватили цю, ну, традицію, ідею, і її там якось реалізують. Але коли ми почали дивитися на стан, ну, сучасної просвіти, ну, я не буду коментувати. Тобто там мало того, що по суті закладалось засновниками галузької просвіти. Якщо знову ж таки повернутися до галузької просвіти, то всі форми, які зараз використовуються в скандинавській оцій ланці фольбілінгу або народної освіти, або неформальної освіти дорослих, в галузькій просвіті були. Були школи, але вони називалися комерційні школи. Були хати читальні, були народні дома. До речі, по Швеції, якщо поїдете, то в кожному селі ви побачите будинок, який називається «Народний дім». Якщо по Західній Україні поїдете, то майже в кожному селі ви знайдете будинок, на якому або зберіглася вивіска, або вам люди скажуть, що тут був народний дім. І по формах, по всьому це, ну, знову ж таки, абсолютно ідентично. Ми, до речі, не могли знайти цю інформацію, ну, в відкритому просторі по галузькій просвіті дуже мало інформації. І нам прийшлось просити Анну Швець, вона доктор наук, заступник директора Інституту НАН України Івана Франка, щоб вона зробила такий дослід короткий цієї історії. От вона нам дала всю цю інформацію. Вона звернула увагу на те, що Вахнянін і інші засновники галузької просвіти спиралися на німецьку філософію. Дала статистику по розвитку. Там вона шалена. Тобто на 39-й рік в галузькій просвіті було 300 тисяч членів офіційно. І на відміну від скандинавського руху, який парламент почав підтримувати, що в Данії, що в Швеції з другої половини 19 століття, галузька просвіта ніколи не використовувала державні кошти. Був короткий період, але потім відмовились, і весь цей рух фінансувався українцями, які були або членами галузької просвіти, або підтримували цей рух. Тобто він абсолютно по духу, по культурі, ну, відповідає всьому тому, що ми зараз бачимо або в історії бачимо скандинавських країн. І колись журналіст запитав, Боже, вибачте, Ярослава Грицака. Бачите, забуваю прізвище. Колись спитав Грицака, що гіпотетичне питання, каже, знаю, що історики його не люблять, але з вашої точки зору, що було б, якщо б совєти не прийшли на цю територію? І Грицак тоді от відповів, що скоріш за все Україна пішла б скандинавським сценарієм. І все дуже цікаво. Ну, там багато чого можна обговорювати, але на той момент, коли ми вже зрозуміли, що з цим треба щось робити в Україні, я маю на увазі з народними вищими школами, у нас була ця ділема використовувати термін «просвіта»,
чи шукати щось нове. Ми порадились з маркетологами, і нам сказали, що відновити ну, той зміст, це слово, який був закладений. Да, ну це просто шалені зусилля і гроші. І для того, щоб не конфліктувати з просвітою, яка є, ми почали використовувати терміни ну, скандинавські спочатку фолькбільнул, а потім друга дивна історія, що коли Лена Рейчел Андерсон і Томас Бьоркман написала свою книгу Nordic Secret. Вона для того, щоб узагальнити термінологію, бо в кожній скандинавській країні є свій термін, який ну, відповідає цьому руху. Да, щоб якийсь з'явився ну, спільний термін, вона почала використовувати німецьке слово «Bildung». І ми коли перший раз прийшли з Крікуновим до керівниці українського офісу DVV International, це дуже велика німецька організація, яка займається освітою дорослих, і сказала, що ну от же ж німецька філософія, романтизм, Bildung, вона так плечима потиснула, каже, а що Bildung? Bildung – це освіта. Університети – це Bildung, школи – це Bildung, тобто, ну, чим ви хочете мене здивувати? І тільки після того, як авторка цієї книги Лена Рейчел Андерсон в європейському, в ЮНЕСКО, там, в напрямку, який займається освітою дорослих, за її ініціативою з'явилась програма Грюндвіка, от тоді німці почали розуміти, що ага, тут щось про інше. Тому я кажу, що я не люблю термін «Bildung», ну, тому що за великим рахунком він, ну, він не демонструє суті того руху, який відбувається в Скандинавії. Бо в Німеччині і в Австрії «Bildung» – це була така мода еліт. Вони збирались в салони там, в різних там, ну, місцях, де їм було зручно, і займались власним розвитком, використовуючи різні форми. А геній Грюндвіга, якраз ноу-хау скандинавське, по суті, заключається в тому, що вони сказали, оця вся справа потрібна кожному фермеру. І вони якраз переорієнтували всю цю систему на те, щоб зробити найпоширенішу, найдоступнішу систему якісної гуманітарної освіти, це я трошки так викривлюю, але ну, цей акцент теж важливий, для простих людей. Тому що Грюндвік ще в середині 19 століття сказав, що ніякої демократії не можна розбудувати без освіченого суспільства. Тобто люди мають розуміти взагалі, що відбувається, яка їх роль в суспільстві, яка модель суспільства пропонується. Ми знову заходимо на територію суспільствознавства. Які моделі пропонують різні політичні рухи. І от коли оця вся історія з'являється в умах і в культурі, тоді можна говорити про те, що суспільство розуміє, куди рухатись, як рухатись, і впливає на ці речі. І оце геніальний винахід скандинавів, який з'явився в Данії в середині 19 століття і дуже швидко поширився по всіх північних країнах, ну трошки запізненням Фінляндії, тому що Фінляндія була хоч ліберальною, але частиною Російської імперії. Ну і там такий рух, він скоріш там останні роки 19 століття, на початку 20-го вже розпочався. І то ініціаторами були шведи, які жили в Фінляндії, і по суті вони цю ідею принесли туди. Ну, така от історія. Тобто, далі... Дякую, Сергій. Я просто хочу повернутись до Каті. Да? Чи Сергію вдалося відповісти на твої питання? Чи, можливо, ні, варто... там ще, Інно, там ще одне питання ще було. Ще питання про ветеранську спільноту, да. Але я про нього нагадала. Ну, моя відповідь буде досить нестандартною в цьому сенсі. Тобто, я не вважаю, що створення якихось окремих інституцій є єдино правильним шляхом для інтеграції ветеранів в суспільство. Скажу чому. Тому що, наприклад, з Очка в армію пішло 22 людини. Половина з них добровольці, половина мобілізовані. Двоє вже... А скільки всього в Очку людей? 570 людей. Угу. Це багато. Так. І село, по суті, вмирає. Тобто, ну, якщо так от сказати, то тут є три підприємці, це власники магазинів.
І до повномасштабного вторгнення ще 40 людей працювало там на лісгосп. Зараз цього нема. Тобто тут середній вік 60. Молодь звідси їде. Тут нема куди соціалізовуватись, розумієте? Тобто, якщо тут не відновити життя всій громаді, всій спільноті, то нема буде куди соціалізовуватись. І це показово для всієї території України. Тому поки що ми не відокремлюємо якісь напрямки безпосередньо для ветеранів. Але ми готуємось к цьому. У нас є, ми партнери в литовсько-українському проєкті «Резилієнтника», як головний методологічний партнер в Україні. От там головна мета – це розроблення програм для психологічної підтримки, для психологічної стійкості і інклюзії ветеранів в життя. Але знову ж таки, якщо нема життя в селі, то нема куди соціалізовуватись, розумієте? Тобто ви хочете сказати, що в основному в народній школі вона все ж таки направлена на тих, хто живе в Вовчку, чи вона має більш широку географію? Ні, будь-яка народна вища школа в Скандинавії працює там на весь світ, скажімо так. Тобто в кожній школі можна знайти людей з будь-якої країни. Але в українському контексті сучасному це неможливо. Тобто ми не можемо запросити людей на довгі курси з відривом від виробництва по багатьох причинах. В тому числі тому, що система. Одна єдина народна вища школа, якщо ти студент цієї школи, на тебе захист для студентів не розповсюджується. Тобто, просто це неможливо. Тому зараз наша цільова аудиторія – це громада села Вовчок і Кіптівської ОТГ. Але хочемо ми, не хочемо, ми почали працювати, і вже зараз інформація поширюється так швидко, що кожен тиждень хтось дзвонить і каже, я хочу приїхати подивитись. От позавчора були з Новоселівської громади Чернігівської області, до чого приїжджали з державної інституції, у якої є питання, що робити з громадами. До цього приїжджали директори приватних шкіл. Тобто, післязавтра, 22-го, в середу, сюди привозять USAID когось, хто тут співпрацює з громадою, хочуть показати, що таке є. І це теж впливає на перспективу розвитку цього руху в Україні. Тому стосовно ветеранів, зараз нема окремих програм для ветеранів. Але ми розробляємо якесь таке, я не люблю це слово, комплексне бачення, розумієте? Ми розуміємо проблему і ми будемо до цього готуватись. Те, що вже зроблено, ми провели чотириденну, скажімо так, програму раз на тиждень. Це була програма першої психологічної допомоги для місцевих жителів. Було 12 чоловік. Прийшли до висновку, що такі програми неефективні. Потрібна більш широка програма психологічної едукації, в якій це буде частиною. Бо села архаїчні, і психологія як засіб допомоги і вирішення питань тут не дуже популярні. Ресурсів на те, щоб системно це зробити, їх нема ні у кого, ні у держави, ні у міжнародних організацій. Наприклад, Данська рада з питань біженців – це дуже потужна організація. І вони багато чого роблять. От те, що я скажу, це, знаєте, не закид DRC, це консультація факту. Приїжджають психологи в село, зустрічаються з людьми, щось роблять. В більшості це нормальні, гарні справи. Там роблять, там щось говорять, зустрічаються, якісь вправи проводять. Залишають флаєр з телефоном і їдуть в наступне село, і вони сюди або не повернуться більше, або повернуться за півроку, може, в кращому випадку. Тому наше бачення заключається в тому, щоб в громадах створювати такі осередки, ми їх називаємо ресурсні групи. Групи, які пройдуть навчання і будуть готові
ну, принаймні для реагування по домедичних питаннях і по першій психологічній допомозі, підтримці. Ну, вони це не професійні групи, це скоріш групи соціально-психологічної підтримки. І от з нашої точки зору, в кожній громаді, а краще в кожному селі, має бути така група. Ну, це так, знаєте, теоретично, ну, виглядає нормально, а у мене от поруч село, в якому живе 68 стариків. Ну, все одно, тобто, ну, якось з цим треба, ну, рухатись системно, ну, бо інакше це питання взагалі не встає. Ну, тобто, в селі мало хто готовий йти до психолога своїми проблемами. Більш того, у нас така шутка була, що якщо б ми тут в селі зробили будинок, на якому б нам написали центр психологічної підтримки, то черга була б не в будинок, а черга була б по кущах, щоб подивитись, хто перший зайде в цей будинок. Ну, тому що культура не сприймає, поки що не готова для сприйняття цих речей. Так, моє запитання саме тому і було поставлено, що я цілком усвідомлюю проблему, що в нас може бути навіть достатня пропозиція психологічної підтримки в якийсь момент, а може навіть більше, ніж потрібно, але культури користування психологічною підтримкою в нас нема. І тому нам те, про що ви говорили, про оперативні групи підтримки, цим зараз активно займається Міністерство у справах ветеранів і Український ветеранський фонд. І сподіваюся, що в них все вийде, принаймні вони вже впроваджуються в багатьох громадах. Але я точно усвідомлюю, що це буде допомога в критичних станах. А йдеться про те, що людина, яка не дозволить собі через упередження чи якісь інші причини скористатися психологічною підтримкою безпосередньо, може прийти опановувати, наприклад, нові знання. Як у нас буває, люди приходять на творчі заняття, не знаю, матері ветеранів приходять, кажуть, та я прийшла просто перепитати, як тут вишивати, а насправді вони сидять і дві години говорять. І я якраз питала про те, про вашу співпрацю з ветеранами, не в тому, щоб ви їх виокремлювали і робили щось для них, а скоріше, може, підготовка тих, хто буде що завгодно викладати в народних школах, підготовка до того, що ветерани до них прийдуть, і, можливо, співпраця з ветеранськими ком'юніті для того, щоб закликати їх в народні школи. От щось подібне я очікувала. Петя, дивіться, ви насправді, ну, назвали ключове в цьому питанні. Взагалі ключовим в цій сфері освіти є метод. І оцей метод якраз, він направлений на те, щоб створити максимально безпечний простір для перебування тут. Максимально безпечний, максимально цікавий. Тобто те, що дійсно, ну, дає людині бажання сюди приходити. Більш нема жодних шляхів. Що ви тут не вивісили? Тут, не знаю. Готуємо докторів наук з ветеранів. Да? Тобто все це не спрацює. Спрацює тільки тоді, коли людям буде цікаво і вони будуть відчувати тут оцей кайф і безпеку в цьому просторі. У нас є підтвердження цього. Ми перше, що, ну, взагалі ми дуже багато зараз працюємо із військовими, із пожежними, із саперами. Ну, це окрема тема, там і зашкалюють цифри, все це зашкалює. Але я про досвід інший. Коли ми почали працювати, ми взагалі перші програми, які почали проводити, це програми по домедичній допомозі для жителів деокупованих сіл. І сіл Чернігівської області. І от приходить група людей, 12. І спочатку там, ну, ведучі, там дочка моя була, там потім її вже інструктори підготовлені, вони питають, типу, а чого прийшли взагалі сюди? Ну і відповідь така розповсюджена, староста сказала прийти, ми прийшли. Тобто, ну, да. Ну, різниця ситуація, тобто, якщо село було під окупацією, то там нікому не треба поясняти, навіщо, чи якщо не було, то, ну, от воно десь так. Але в будь-якому випадку люди приходять в щось нове, вони зажаті, вони не знають, що там очікувати, тим більше, якщо там слово тактична медицина, наприклад. Потім відбувається наступне, тобто всі команди школи працюють, по суті, ну, я скажу так, в методі народних вищих шкіл. Багато відкритості, багато підтримки.
Ну, дуже орієнтовані на людей. І десь за годину ми бачимо вже інших людей. Вони розправили плечі, вони сміються вже, вони один одному допомагають одягати ті турнікети, там тампонувати, вся ця історія відбувається. Через 3 години, коли закінчується, 3-4 години, стоп, зблід, закінчується тренінг, вони кажуть, коли ви приїдете наступний раз. Це було ровно, ну, 99,9 випадків із 100. Тобто метод визначає бажання приходити. Да. І от якраз питання в тому, що нам треба створити інститут в Україні, який би готував людей, освітян, які працюють з дорослими, саме в цьому методі. Бо поки будь-яка спроба, ну, піти в напрямок народних вищих шкіл закінчиться новим ПТУ. Ну, це така вже, ну, тема окрема, що називається. Що ми для цього робимо? Зараз розпочалась програма маленька-маленька, дуже поверхнева програма разом з Сандербю Фольк Хай Скул в Швеції. Відібрали 6 чоловік від нас, 6 чоловік від УАЛу, і вони перший раз прийняли участь в майстер-класі по народній педагогіці народних вищих шкіл. Це було 15-го. Ввечері, 1,5 години. Майстер-клас проводила Ірина Бергман. Ірина майстер Бергман – це єдина українка, яка очолює дуже велику народну вищу школу в Гьотеборзі. Це мультикультурна школа. Вона прекрасно розуміє культуру української освіти і 15 років працює в системі народних вищих шкіл в Швеції. І це була блискуча ситуація, коли мої односельці і люди, яких я запросив тут от з Кіптівської громади, через 2 дні прийшли і сказали, слухай, я взагалі зрозуміла, що ти мені казав, коли ти зупиняв мене з моїми там, я вам зараз розкажу там, я вам все покажу, там, як треба робити. Тобто, ну, навіть коротка розмова з українкою, яка багато років працює в цій системі, вона міняє вже погляд на освіту людей. Далі у них буде 5 днів поїздка в Швецію, народні школи, потім вони повертаються сюди, працюють в школі, і через 4 місяці знову їдуть. Там Інна Ложецька мала шанс потрапити, але її не пустив туди, тому що я зараз зацікавлений в людях тут на місці, які можуть мене, ну, підміняти, тому, ну, у мене акцент на тих, хто тут поруч знаходиться. Це раз. Друге, ми написали заявку з якраз Гьотеборзькою школою, велику заявку на велику програму на 3 роки, яка буде включати методологію народних вищих шкіл, педагогіки. Це друге. Третє, ми з Іриною вирішили, що треба, не очікуючи шведських грошей, щось робити, тому в кінці липня ми будемо проводити курс в Україні, короткий курс, 3 дні по педагогіці народних вищих шкіл і потім 4 дні для вчителів загальноосвітніх шкіл. Тобто ми, що можемо, пробуємо робити для того, щоб з'явилась, ну, якась пара, ну, ну, якийсь процес, в якому все більше людей буде розуміти, що це таке. Бо, ну, так, ми... я розумію, що, от, наприклад, для мене те, що було, ну, таким, да, те, що зачепило, власне, це те, що, ну, от коли я познайомилася взагалі з, ну, терміном, да, з феноменом вищих народних шкіл, в мене з'явилась картинка, ну, от, села, в якому я була маленькою, це село Порик Хмельницької області, і я прямо побачила, що там має бути от вища народна школа, і я можу щось зробити для того. І коли ця картинка отак от виникла, я зрозуміла, що скільки ж таких мрій може виникнути ще в людей, і насправді скільки сіл можуть, ну, збагатитися, да, цими народними школами. І це якраз, ну, про те, що, ну, на жаль, люди зараз в селі збирають
збираються за однієї причини, да? Ну там посвяткувати чиїсь день народження і відповідно з відповідними атрибутами. І це ну як максимум, да, там якийсь гурток народної творчості чи співу. І тому дійсно це така якась мрія і думка про те, що якось воно з чогось має починатися, з вчителів, з людей, які будуть запилюватися цією думкою. І тут, напевно, важлива така хвилинка реклами, що є спільнота, велика спільнота, відкрита спільнота, яку Сергій з Михайлом заснували, і ми обов'язково після закінчення сьогоднішньої зустрічі скинемо лінк, де можна буде почитати про те, як можна доєднатися до спільноти, які варіанти членства є, і я думаю, що це також про ось цю таку, про збільшення загальної обізнаності. На цьому сайті є, ну, безліч матеріалів. Сергій каже, що дуже мало, але там їх безліч. Не знаю, мені ще не вистачило часу, щоб перечитати їх. Але думаю, що багатьох вони можуть зацікавити. Юлія піднімає руку. Будемо раді, Юля, вашому питанню. Дякую, перепрошую, без камери. Пане Сергію, мені цікаво, ну, по-перше, я дуже дякую вам за те, що ділитесь досвідом. От ви говорите про цей населений пункт, в якому створили цю школу вищу, і цікаво, як ви, власне, вибудовували таку комунікацію з місцевими мешканцями, да? Ну, умовно, це було там ряд зустрічей, що ви запрошували, ви ходили по домам і розказували, що ось тут буде така вища школа, не вища народна школа. Тому що, ну, я розумію, що це якби в диковинку було, наприклад, в цій місцевості. І якщо ми говоримо про цю амбітну мету, про 400 подібних закладів, так, то, ну, це важливо розуміти певний алгоритм. Дякую. Дякую за запитання. Ви все правильно назвали. Єдине, що ми не ходили по хатах. З моєї точки зору, це, ну, безперспективна така річ. Ми, ну, спочатку ми зайшли з темою цієї медицини, це було одне. Але поки ми робили ремонт тут в тому році, тут весь час у будівельників в магазині питали, що цей циган збирається робити з нашою школою, з їхньою школою. І всі ці історії, мені дуже сподобалося, що це їх школа, тому що насправді вона дійсно їх. А далі ми, да, спочатку у нас було, ну, мені було зрозуміло, що треба, щоб виник якийсь інтерес до цього місця. І до місця, і до методу, скажімо так, і в принципі до навчання. І ми перше зробили оцей досвід був по першій психологічній допомозі. А потім я звернув увагу на те, що приймають участь багато працівників культури з ОТГ, і де-інде вони мені скидують відео на якісь матеріали, і мені важко їх дивитись, бо вони, ну, м'яко кажучи, не смотрібельні. Я подумав, що, може, я їм запропоную якісь навчання там відеографії. І ми знайшли дуже потужного викладача Сергій Поліщук в Києво-Могилянці, який веде курс відеографії для студентів факультету журналістики, і ми зробили аж 2 дні навчання. Один день вони навчалися знімати на телефон, і через місяць вони поїхали і вчились монтувати на телефон. І якість їхнього відео настільки змінилась, що зараз вони знімають все. Знімають все, монтують все. Стало блогерів. Да. Ну, в якомусь сенсі. І це для них було, ну, для них показово було те, що, по-перше, це в кайф, по-друге, дійсно це призвело до змін, і, ну, от вони так зацікавились цією штукою. Але це так, ми тільки лапали цю тему, скажімо так. А потім приїжджали мої друзі з Литви, один раз Ірена Пранськевічута, я її запросив в село. І вона зустрілась тут з активом, 15 людей. Ну, їхали на годину, балакали 3,5 години. Потім Ірена поїхала, місцеві тут
один одного спрашували, це фея якась була, чи це дійсно людина. Ну, Ірина дуже потужний фахівець, вона вміє працювати з людьми, робить це дуже чудово. І вона їм показала, що світ більший, ніж село, і що світ готовий реагувати на їх запит. Насправді, через місяць приїхала Рената Шпілєвська, теж з Литви, вона підприємець. Вона їм розказала свою історію, показала фотографії, як вона мила, перше робила з подругою, з кувшину розливала по пластиковим формам. Як китайці приїхали, сказали, що нам треба 200 кілограм цього мила там. Зараз у неї свій центр вонічає оздоровлення і своя лінія цієї косметики. І це дуже надихнуло людей. Потім ми запросили, зробили відкриту зустріч, запросили науковця. Ірина Хмілівська, вона скандинавіст, вона приїхала з темою «Невідомі скандинавські фортеці на Чернігівщині в період Київської Русі». Я думав, прийде один чоловік. Прийшло 56, друзі, залишилось 50. Тобто, ну, це показник, наскільки села насправді, ну, у них жага до чогось нового, до якихось цікавих речей. Отак ми почали працювати. А в січні приїхала група вчителів, засновників приватних шкіл, і ну, ми тут домовились розібрати взагалі всю модель, і я запросив місцевих. Тут дуже потужний хор. Ну, він потужний не по кількості і по віку, це 70+, їх вже залишилось 7-8 чоловік, але вони дуже відомі були у світі. Це такий автентичний хор. І приїхали всі ці власники бізнесів, які для своїх дітей створили приватні школи. І спочатку був діалог, нормальний, не модерація, вибачте, не фасилітація, вибачте. А ми сіли і почали розмовляти, просто-напросто. І це було дуже кайфово. Потім вони на півтори години зайшли в аудиторію, де був хор і була фахівчиня Чернігова поетно-співу. Боже, Ібляма Осіваракша. Віра Ібляма Осіваракша. Вона потужний едукатор в цій сфері. І вона показала, як з цим можна працювати. І ці директори і власники бізнесу в присутності місцевих почали казати, що слухайте, у вас стільки всього, що ми взагалі не розуміємо, чому ми нічого не чули про Вовчок до того, як тут з'явився Сергій. Я за два дні попросив консервацію принести. Місцеві казали, на що вона потрібна, хто буде на неї дивитись. Єлі-єлі принесли 20 банок, зробили якісь такі етикеточки, скотчем поприклеювали. Дуже було, ну, трошки смішно, але коли змили все, вони теж прозріли. А ровно через тиждень я зробив презентацію, зібралось 25 людей, і я їм показав два кейси – Фіскарс Віллидж фінського села і Анікчайського самоуправління. Фіскарс Віллидж з мертвого села за 20 років став світовим центром дизайну, ну, відомим в світі, у них там багато чого відбувається. І Анікчай – це одна з культурних столиць Європи. І це за 10 років. Там були фотографії в 90-х роках Анікчай, і що зараз йому Анікчай. І, ну, і пояснив, звідки все це береться, і акцент ми зробили на тому, що має з'явитись local active group, локальна група активістів, яка на себе бере відповідальність, ну, про які зміни тут. І от цього розпочався перший повний курс Народної вищої школи. Зараз ми зустрічаємось два рази на тиждень, четверг і один день з вихідних. Четверг – це в більшості ми навчаємось, а в вихідні ми обговорюємо проекти, з якими вони починають працювати. І знову ж таки, я йду за групою, група визначає, куди вона рухається. Я собі там план написав на 4 місяці, основи бізнесу, соціальної діяльності, соціального підприємництва, що таке стратегії, бла-бла-бла, що там тільки не було, і маркетинг з території, і брендинг території. А вони вийшли після першої презентації Фіскарс Віллидж і через 4 дні прийшли з ідеями. Кажуть, ми хочемо обговорювати ідеї. І оце дійсно метод Народної вищої школи. Тобто група щось робить,
проявляється, ну, що зараз їм необхідно для того, щоб рухатись далі, і вони отримують те, що їм зараз треба. От останній захід був, вони готуються до поїздки в Литву, і там буде п'ятихвилинна презентація. Ми працювали з тим, що має бути в цій презентації. І знову ж таки, я нічого не кажу, я їх задовбую питаннями, кажу, з вашої точки зору, яка мета, вони кажуть, ну, щоб нас почули, щоб ми виступили, кажу, чудово, якщо ви виступите в пустій залі, ну, ви ж виступите, да? Тобто досягнута мета, не досягнута, а коли буде досягнута, ну, не знаю, ну, якщо що. Ну, якщо ми з кимось поспілкуємось, добре, поспілкувались, досягнута мета, окей, з'їздили, добу туди їхали, два дні там, добу повертались, досягнута, ні, щось не те. І вони виходять вже, кажуть, ага, нам контакти потрібні, вау, точно, а що треба, щоб у вас були контакти? І отак ми рухаємось в цих речах. І дуже часто вони називають такі речі, що не поступаються, ну, тому що відбувалось, наприклад, в MBA. Ну, в британській школі бізнесу. Люди дуже розумні, будь-де. Якщо створені відповідні умови, оці от метод використовується от такий, то у них виникає бажання в цьому бути. І зараз вони мені кажуть, чого тут не з'явились 30 років тому? Я кажу, тому що 30 років тому я займався іншими речами, я в армії служив. І навіть гадки не мав про народні вищі школи. Ну, така справа. Дякую, Сергій. Це такі дуже надихаючі маленькі історії. Тут Катя пише коментар про те, що випускники українських демократичних шкіл поточного покоління будуть для вас ідеальними викладачами в майбутньому. Ну, я думаю, що не лише діти. Стратегію. Просто ви кажете, що насправді сучасних освітян та досить важко залучити до, ну, є певні звички, є певна культура спілкування, яка, в принципі, вже десь на підкорці. А діти, які виросли в середовищі повної поваги до їх ідей, до їх голосу, от в цьому ж стані, коли ми йдемо за ними в їх потоці ідей, і ми йдемо за їх потребами, а не в них є адженда, яку ми маємо відпрацювати будь-як. Тобто ці діти будуть цілком готові. Я скажу більше. Ну, моя така якась мета сьогоднішньої зустрічі була про те, що діти те ростуть, і вони вже ось-ось в багатьох батьків виростуть. І ці батьки вже мають ось ці навички, якими вони, власне, і допомогли своїм дітям обрати все це, да, обрати всю цю... Да, кажи. Ні, я після тебе, я щоб не забути. Тобто моє якесь таке ідея була якраз в тому, щоб ці батьки дітей, які зараз в системі демократичної освіти, вони якраз можуть бути теж дуже такими гарними рушіями для народних вищих шкіл. Ну так, бо в нас, в принципі, дуже схожа схема створення середовища безпеки і поваги, а далі в цьому середовищі, власне, може відбуватись все, що слугує вашому розвитку. Так, тому що якщо, Сергію, зараз ми розкажемо якісь історії з життя там демократичної школи чи ще щось, то ви побачите дуже багато таких місточків. Але ідея моя була така, що можливим ресурсом такої... не дуже кваліфікованої, але, можливо, завзятої енергійної робочої сили для народних шкіл, може бути, у нас ще відсутня культура gap year, коли після школи дитина може якось помацати різні, взагалі, сфери життя. І от якщо, я знаю, що Українська академія лідерства зараз активно закриває цей gap. Ви би теж могли створити якусь певну пропозицію для випускників шкіл, тобто для якоїсь активної молоді, яка прагне змінювати світ, і запропонувати їм якесь волонтерство, в якому вони могли би допомагати вам своєю, не знаю, енергією. Вони ж завзяті і хочуть все швидко. Це теж прикольно. Ну, дивіться, до повномасштабного вторгнення в курікулумі цей пункт стояв, ГПС-ку. Взагалі, це ж теж данська історія, і у них вона дуже поширена. У них кількість ГПС-ку вища, ніж народних вищих шкіл.
І це прямий рух. Я що хотів сказати, що розумієте, я трошки поправку зробив. Тобто мене не цікавлять ці люди як викладачі. Вони мене цікавлять як засновники нових народних вищих шкіл. Тому що ну, я кожен раз, коли з кимось спілкуюся, і стає питання там, ну от якщо будеш гарно вчитись, знайдеш роботу. Я кажу, панове, не треба нічого шукати, треба робити. Ну, самим створювати робочі місця і все інше. Тому ну, у мене зараз, знаєте, найближча на гаряча мрія, щоб з'явилося ще дві народні вищі школи. Тоді ми можемо створити асоціацію народних вищих шкіл і впливати взагалі на більші процеси. Тому хай вони закінчують народні школи, ой, демократичні школи і створюють свої народні вищі школи. Ну так, так. Я саме про це. Дякую, дякую Сергію, Катю, і Юля. Можливо, ще у когось є питання, чи яким ми шляхом далі підемо. Так. Поки що рук піднятих не бачу, тому ми можемо або продовжити в цьому ж ключі, або все ж таки перейти до презентації. Як вам, Сергій? Мені нормально, єдине, що ну, вам прийдеться, я буду кожен раз казати, Інна, наступний слайд, наступний слайд. А, ось Мирослава, Мирослава підняла руку. Мирослава, давайте. Приєднуйтесь. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Чути мене, да? Так, так, є якесь трохи ехо, але чути. А, я просто, да, не змогла підключитися зі свого аккаунту, так, з чужого. А, у мене такі питання, я трошки запізно підключилася, буду дивитись потім в повторі, але підкажіть мені, будь ласка, а який буде обліковий там... обліковий якийсь формат, тобто економічний формат. Як ви це бачите? Це будуть якісь кооперативні відносини, чи ви будете стояти на обліку державному? Як ви це бачите? Тобто бюрократичні питання, да? Як будуть ну, проєкт? Перше, чим далі держава буде, принаймні зараз, від цього руху, тим більше шансів у нього стати тим, чим він є. Ну, це, вибачте, це да? Тобто це на власному досвіді все вже пройдено. Це раз. Друге, в підтвердження цих слів. У Швеції є декілька кейсів, коли вони пробували перенести цей досвід в інші країни. Ну, вважається більш-менш успішним створення мережі коледжів суспільного розвитку в Танзанії, а один з неуспішних – це спроба це зробити в Португалії. І от тоді керівник цього проєкту, коли журналіст питав, в чому причини неуспіху, він назвав три причини. Перше, забагато представників міністерств, друге, забагато шведів, і третє, замало простих португальців. Розумієте, вся ця історія, вона і в Скандинавії починалась з низу. І взагалі вони вважають, що... Ну, як у спроби трансформувати інституційним шляхом, тобто ну, коли державні інституції щось пробують поміняти, шансів майже нуль. Тобто єдиний процес трансформації, який ну, життєздатний, це процес знизу. І якщо подивитися взагалі, як розбудовується система, стратегія, наприклад, в Норвегії, в Естонії, освіти загальноосвітньої, то ви якраз побачите процес знизу. Збираються вчителі, формують робочі групи, починають щось обговорювати, потім вони збирають цю інформацію, обробляють цю інформацію. Ну, тобто, завжди це процес знизу. Тому, ну,
Я не знаю, про який облік може йтись. Ми громадська організація. Навіть за законами українськими держава не має права втручатись в діяльність громадської організації. Тому ну, справа така. Тобто в Швеції нема ніяких державних програм, курікулумів для народних вищих шкіл. Ну, тобто диплом є... ніхто не отримає, правильно я розумію? То, ні, це принципові речі. Якщо ми сфокусувалися все ж таки на саме на Русі народних вищих шкіл, то я б все це показав. Нема оцінок, нема не вступних екзаменів, не випускних екзаменів, нема оцінки якості освіти. За виключенням ситуації, це шведська ситуація, виключно з чотирьох країн, у них є курс, називається «Другий шанс». Це коли людина не доотримала освіту загальноосвітню, але хоче підготуватись до вступу в вищі навчальні заклади. Тоді, да, там є оцінки, але теж дуже специфічні, і це не схоже на оцінку там за предмет, там взагалі загальна оцінка одна, ну коротше, це довга історія, все інше ніяк не оцінюється, і вони не видають ніяких дипломів про освіту, тому держави там нема. Знову ж таки, за виключенням ситуації, коли народна вища школа вдруг захотіла трошки бути університетом і створює бакалаврський курс, туди вона афілюється з університетом з якимось. Ну, наприклад, в Кіруні в народній вищій школі є бакалаврський курс по обробці напівдрогоцінного каменя. От там це, по суті, програма університету Люлео. Просто її проводять народні вищі школи. А так, ну, взагалі цього нічого нема. Більше того, ну, у держави можуть бути побажання. І то побажання стосується державного замовлення. Ну, наприклад, є державне замовлення стосовно інтеграції біженців в шведське суспільство. І там є рівні, наприклад, володіння мовою. Ну, от задаються ці рівні. А як викладати, хто буде викладати, яким чином все це буде робити, це взагалі все робить школа. І ніхто не може їй сказати, що ти неправильно викладаєш. От вона сама виробляє всі ці речі. А все, що стосується інших програм, підготовка режисерів документального кіно, підготовка письменників, журналістів, фотографів, там, ну, будь-що, що в усіх школах є, це взагалі їх власне... Ну, це їх відповідальність і право, що з ним робити. Я колись у 18-му році, я вже часто розповідав свій приклад, написав в Лінчопінг, кажу, дайте мені програму народної вищої школи. Приходить відповідь, якої? Я кажу, народної вищої школи. Вони знову пишуть, якої тобі школи? Я кажу, ну, народної школи, ну ви ж займаєтесь народними вищими школами. І до них дійшло, вони пишуть, друже, 156 шкіл у Швеції, і крізь абсолютно різні курікулуми. Нема жодного схожого, один на якої школи тобі потрібен курікулум. Тобто, розумієте, наскільки це, ну, наскільки це незалежно від держави. І законами Швеції і Данії заборонено державі втручатись в діяльність народних вищих шкіл. Це така дивна для українця ситуація. Держава безумовно фінансує систему, але не має права туди втручати. Фінансує, тобто фінансує все ж таки, так? Ну, звісно, звісно. Народні, ну, суспільство через державні інститути. Да, Катя, дякую. Держава фінансує витрати на став, на персонал, муніципалітети фінансують інфраструктурні витрати. Ну, причому кожна школа заробляє як може, участвує в грантах там і всьому іншому, і є платні програми, там по-різному буває, але в цілому держава підтримує цю історію. Єдине, що контролює держава, це якраз дотримання методу. Це, розумієте, тобто, ну, от вам і... Все ж таки є перевірки, так? Да? Ну, по-перше, там треба розуміти методи цієї перевірки. Це знову ж таки які-небудь діалоги там, усіх з усіма, скоріш за все. Но Іра, майстер, розповідала мені, що, ну, за законом Швеції вона має право взяти будь-кого в якості викладача і навіть людину без освіти. Не те, що вже про андрагогів і про цю історію, яку зараз пробують просунути в закон про освіту дорослих українську. Людину без освіти може взяти.
Але вона має обґрунтувати Державній Раді, що ця людина в своїх діях відповідає методології народних вищих шкіл. Угу. Дякую. Дякую, Сергію. Катю, у тебе питання і у Мирослава. Так, в мене якраз було питання дотичне до теми, яку ми зараз обговорювали. От гіпотетично приходить рандомна людина, каже, вау, супер, таку класну річ ви робите, вам треба ще вищих народних шкіл. Я хочу робити вищу народну школу. Угу. Що ви даєте цій людині? Ви даєте якийсь пакет інструкцій чи просто благословіння? І друге, якщо як ви в Україні плануєте контролювати методи? Бо якщо це людина, я не знаю, за виховання твердою рукою і якусь лабуду про табеля успішності і все інше, це ж брендовий ризик. Навіть не брендовий, а понятійний ризик. Тобто поняття вищої народної школи можна легко споплюжити кількома скандалами. І тоді це нівелює велику кількість ваших зусиль. От як ви хочете це точково якось контролювати, щоб це було притомно? Да, дякую. Кать, ну все цього нема поки, все, що ви писали. Стосовно пакету, це зараз обговорюється з шведськими партнерами і з норвезькими, що ну, ми маємо бажання зробити такий курс для тих, хто захоче створювати народні вищі школи. Але це все поки що розмови. І за великим рахунком ну, інструкцій ніяких бути не може, за виключенням методу ну, роботи в аудиторії, все. Ну, у нас, тому що ну, ми перші кроки теж робимо, розумієте, це так звучить красиво, що народна вища школа за скандинавським методом, там Вовчок, бла-бла-бла, вся Скандинавія вже знає слово Вовчок. Але ну, там, коли мене представляють, кажуть, це ректор народної вищої школи Вовчок. Я кажу, да, ректор без викладачів, без персоналу, там, ну, то есть це тільки початок цієї історії, але в планах є розробити такі ну, рекомендації, спираючись на шведське, данське законодавство. Там є важливі речі. Ну, наприклад, народна вища школа має мати приміщення або у власності, або в довгостроковій оренді. Чому? Тому що вони вважають принципово важливим, щоб це місце було зафіксовано ну, в просторі, і щоб люди знали, що в цьому місці от є от такий інститут, який отак от рухається і оце от робить. Стосовно сенсових ризиків, це дуже гарне запитання, але на нього теж нема відповіді. Взагалі це завдання для української мережі білдингу, яку анонсувала Інна Лужецька. Але щось про це говорити можна буде тоді, коли з'явиться ще декілька школ. Ну, щоб це не було, знаєте, Сергій Чумаченко придумав, давайте значить, йому передамо право. Ну, це буде така оверлівська історія, яка геть не відповідає суті цього явища. Але бачення таке, що коли ми створимо цей ну, парауніверситет, як я його називаю, по підготовці людей, які будуть працювати в цьому методі, тоді нам через законодавчі ну, інструменти треба буде якось цю історію захистити. Бо буде те, що ви розповіли, це ми розуміємо. А поки що ніхто не приходив? І не казав, клас, теж хочу, давайте будемо робити. Да приходять, ну прийшов. Мають бути такі люди весь час. Чим з різних рівнів. Приїхав голова військово-цивільної адміністрації однієї. Сказав, все, я тебе чекаю на наступному тижні. Чому він подумав, що ми на ти, ми перший раз бачились. Значить, відкриваємо ще 3 школи. Ну, прийшлось сказати, що ні, нічого не відкриваємо, тому що для цього нема, ну, по-перше, воно так не робиться. Да, в Швеції муніципалітет, там десь відсотків, якщо я не помиляюсь, від 40 до 60, це муніципальні школи. Але є інститут підготовки людей, які працюють в цьому методі. І там, ну, нема ризиків. Хоча по-різному теж буває, там теж всі школи відрізняються одна від іншого, але в цілому всі дотримуються методу. У нас поки целина не пахана, тобто тут ще роботи не початий край. Тому я підтримую заклик Інни, що доєднуйтесь, будь ласка, бо у нас роботи стільки, ну, що нас вже не вистачає на все це. Дякую. Мирослава, вакансії, бо це було б доречно. Тобто ми після ефіру завжди даємо посилання на все, що
ви забажаєте, і якщо у вас є там певні вакансії, які ви хочете закрити, і є можливість хоч якогось енергообміну для людей, які доєднаються, не там суто волонтерського, це може бути привабливим для багатьох. Тобто ми готові розповсюдити ці посилання і пошукати вам людей з демократичної освітньої спільноти. У нас, на жаль, закрилось кілька чудових шкіл в Києві, які більше не функціонують, бо з Києва вивезли дітей у великій кількості. Тому я думаю, що є вчителі, є люди з досвідом роботи з дітьми в такому методі. Принаймні, те, що я чую зараз, це дуже схожі методи. Я розумію, що можуть бути нюанси, але базово це взаємоповага і готовність рухатися за запитом аудиторії і, ну, в принципі, не нав'язування своєї точки зору, а якась така певна, да, культура взаємопідтримки. Тобто тут може бути співпраця. Я скажу так, у нас немає вакансій, у нас є проблеми. Це я цілком розумію. Ви думаєте, нам не знайома така ситуація? Так, да, я думаю теж, що це знайома всім ГО-історія. Ну, я досить часто стикаюся з тим, що людина каже, навіть є випускники данських шкіл, які, ну, ще давно закінчували школи, ну там декілька років. Ми кажуть, а яка у тебе є посада? Там, а, отака от, ага. А скільки зарплата? Да? Я кажу, слухай, посад нема. Є от поле чисте, хочеш бути першопрохідцем, приїжджай і проходь. І це, знову ж таки, ну, теза, яку я дуже часто говорю. От коли, якщо подивитись на історію руху в Скандинавії, є стаття Петро Сало, це професор Фінського університету, який якраз таку, ну, аналізує там ключові концепції історії цього руху. І от там я прочитав, я бачив це по історії, а він прямо назвав цю річ, що коли це тільки починалось, у них це називалось free job for enlightenment, тобто безкоштовна робота для просвіти. Розумієте, про що це? Тобто, ну, тобто мене... це про для людей, які змогли забезпечити собі якийсь пасивний дохід, так? І наразі не потребують, скажімо так, якоїсь фінансової винагороди і вже думають про те, який залишити слід в історії. Ну, як, власне, напевно, сталося з вами, так? І тому з активом Вищої народної школи. Говорити про те, що це закриває фінанси, там гранти чи ще щось можуть покрити зусилля, то це, напевно, міф. У нас поки немає іншого шляху. Бачу руку підняту Мирославі. Мирослав. Скажу, що в Польщі за останні 3 роки кількість народних університетів збільшилась втричі чи вчетверо. У них на 18-й рік було 34 університети, зараз 16. І вони пішли яким шляхом? Вони взяли міністра, попросили данців, щоб вони запросили міністра освіти польського виступити з лекцією в найстарійшій народній вищій школі. Він поїхав, виступив, йому показали всю цю історію. Він сказав, вау, нам це потрібно. Вони створили Інститут Свободи, який зараз розподіляє кошти для всіх тих, хто хоче створити народний університет. Там є свої проблеми, тому що, ну, от якраз те, про що Катя казала, що люди кажуть, ага, ми хочемо відкрити, на це дають кошти, але вони не працюють в методі. І основним джерелом їх існування є такі гранти. Тобто Кашубський університет, ректор за 3 роки написав купу заявок для того, щоб отримати 5, які йому забезпечують можливість персоналу, ну, в постійних 5 людей працювати 3 роки. І я думаю, що ми, ну, нікуди не дінемось, ми так і будемо йти. Дякую. Мирослава, вам слово. Йдемо до вас, Мирослава. Скажіть, будь ласка, наскільки можливі, наприклад, інтеграції інших методів з вашим методом, з яким я не знайома, але я так розумію, організатори не ведуть всі посилання, я обов'язково знайомлюсь. Інтеграція. Інтеграція інших методів, наприклад.
Наприклад, яких, Мирослава, можете сказати? Ну, там, не знаю, гуманна педагогіка, ненасильницька комунікація, що, що, про що ви? Можна і гуманну педагогіку, Аманашвілі, можна і, наприклад, той самий Щетінін, але в нашому вже, в нашій інтерпретації, да, там інтегроване занурення і так далі. Тобто я просто саме за цим методом там, ми займаємось зараз, і теж є така, як собі названа, народна школа. І мені просто цікаво, я, звичайно, знайомлюсь з вашим методом, але чи можливі якісь, якщо ми будемо десь відкривати якісь філіали, чи можливі якісь такі інтегровані уроки? Ну, я вам відповім так. От, коли приїжджали сюди 2-3 тижні тому от, ці державні службовці, у них все нормально з мозгами, там Стенфорд є, тобто, ну, я їх знаю давно, і вони розуміють про що. Ми якраз говорили, що насправді викладач народної вищої школи може в короткому проміжку часу працювати в багатьох методах. Але головне це, знаєте, не бути заручником того, що я працюю от, ну, в якомусь, ну, це не метод, методі або інструменті. Знову ж таки, задали питання 15-го Ірині, чи дійсно, ну, там, там є Тамара Сухненка, вона якийсь тренінг проводила для УАЛ і каже, що це фасилітаційний підхід. Я у Іри питаю, Іра, це фасилітаційний підхід, чи це все ж таки про діалог? Іра каже, Сережа, як в тому анекдоті, да, і ти правий. Тобто зараз це може бути фасилітація, через півгодини це буде щось інше, потім ти включаєш елементи коучингу. Єдине, що цінностно, це все відноситься до ціннісно орієнтованої педагогіки. Або педагогіки співпраці, діалогу, там багато є назв. Тобто, якщо, ну, ви, якщо людина або дитина у вас в центрі процесу, і ваша мета створити максимально безпечні умови для навчання, то, ну, все це про одне і те й саме. Так, мені здається, що це більше про простір, про створення простору для розвитку. Тобто, це такий... Ми коли перший раз там приїжджали, і там, ну, я ж з бізнесу прийшов, з бізнес-тренінгів, всю сферу, і я задав питання, що ви використовуєте для розвитку комунікаційних навиків? Вони кажуть, це що? Я кажу, ну, презентації, там, ну, презентаційні навики, публічні виступи. Вони кажуть, навіщо? Ну, я їм там починаю розказувати, що треба ж там продати, ну, да, що да. Продати, кому продати. Тобто, ну, діалог, ти розумієш, що таке діалог? Діалог – це спілкування рівних людей, у яких нема подвійних стандартів, скритих протоколів, і вони в процесі діалогу, ну, зацікавлені всі в тому, щоб, ну, знайти своє якесь розуміння, навіть не загальне, а своє розуміння стосовно того, що обговорюється. І отут у мене в школі вже було декілька раз, коли люди приїжджають, кажуть, нам потрібен фасилітатор. Я кажу, вам не потрібен фасилітатор, давайте будемо просто спілкуватись. Ні, давай ми трошки запросимо фасилітатора. От ми спілкуємось, підходить час, а тепер фасилітатор. Виходить фасилітатор, починаєте по процесу фасилітації, і через півгодини люди кажуть, може ми до бесіди все ж таки повернемось. Тому що, розумієте, бесіда – це, по суті, рефлективний процес. Тобто мислодіяльність відбувається без милиць, милиці не потрібні. Но дуже часто ви, ну, все одно використовуєте якісь елементи, які відносяться до, ну, якогось методу або підходу, да. Коучингові питання, наприклад, там, так. Ну, якісь такі речі. Дуже дякую. Дякую, Мирослава, за питання. Ну, в мене така пропозиція, залишити ще на півтори годинки хоча б, ну, я шуткую. Тому що час наш сплив, і
Вже півтори години ми спілкуємось, і, на жаль, ми не прийшли до презентації, яку я переглянула до зустрічі, і якою дуже хотіли би, щоб ми сьогодні поділилися, але, як то кажуть, не доля. Ну, точніше, це привід для того, щоб зустрітися знову, можливо, на наступних наших зустрічах. Найголовнішого ми досягли, ми поєднали наші спільноти, наші бульбашки. І це, напевно, основний такий плюс нашої сьогоднішньої зустрічі. Катю, ти ще хотіла щось сказати? Так, я хотіла дати свій дуже короткий фідбек, що в мене дуже приємне відчуття поєднання ланцюжок. Тобто у нас є шкільна демократична освіта, потім наступний крок – це народні школи, і треба ще щось таке пенсійне замутити. Треба робити це зараз, щоб мати змогу цим скористатись. І буде взагалі просто full package. Я дуже дякую за розмову, було супер цікаво. Дякую, Сергію. Обов'язково надішлемо. Якщо раптом будуть питання, можете їх залишати під відео у Ютубі. Ми викладемо нашу зустріч, і я обов'язково потурбуюсь про те, щоб ці питання передати Сергію, і буду намагатися отримати від нього відповідь. Повторюю своє запрошення долучатися до спільноти білдингу України. Мережі. І не знаю, Сергію, щоб ви, можливо, хотіли нам сказати наостанок таке якесь підсумування нашої сьогоднішньої зустрічі. Дякуємо вам зі свого боку. Знаєте, останнє питання, коли було Мирослава стосовно методів, я згадав таку річ, забув сказати, що якось сиділи з викладачами Стогонівської школи економіки, і теж все про комунікацію, і вони мені таку річ сказали, що Сергій, розмова важливіша комунікації, розумієте, і в цьому сенсі оце от прям, ну, така демонстрація крута їх професійного бачення і підходу. І я от за те, щоб от у нас теж не було необхідності в фасилітаторах там і всьому іншому, щоб ми просто спілкувалися якомога більше. Дякую, Інна, дякую, Катя, за запрошення. Дякуємо вам. Всього найкращого. Дуже дякую за можливість. Так, дякуємо. 400 шкіл плюс вимо. До мрії. До побачення.